Привіт! Ви слухаєте подкаст «Лінь читати». У цьому подкасті ми говоримо з авторами і авторками журналу «Спільне» про їхні тексти. І про те, що у тексти не потрапило. Мене звати Альона Ляшева. Рік тому було прийнято закон, який має назву «Про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану». Це рішення, наприклад, спростило розірвання трудового договору роботодавцем. Також воно дозволило змінювати умови праці без врахування думки працівника. Саме тому нам цікаво поговорити про те, як працюється українкам і українцям в умовах повномасштабної війни з Росією. Запитання на цю тему ми вирішили задати нашому автору, який вже більше 10 років критично аналізує трудове законодавство України і на наших сторінках висвітлює, як працівники відстоюють свої права. Це кандидат юридичних наук, активіст, голова Ради громадської організації «Соціальний рух» Віталій Дудін. Отже, сьогодні поговоримо про зміни у трудовому законодавстві за час вторгнення, про трудові конфлікти, в яких Віталій представляє інтереси працівників, про грошові винагороди військових, а також про людожерку Галину Третьякову. Віталію, привіт! Привіт! Одразу до найцікавішого і, мабуть, до найважливішого. Розкажи, будь ласка, які зміни відбулись у сфері праці із початку повномасштабного вторгнення? Як змінилося законодавче регулювання праці за останній рік? Законодавець спробував пристосувати регулювання трудових відносин до умов воєнного часу. Наскільки вдало – це дуже спірне питання. Я думаю, що законодавець керувався інтересами капіталістів і роботодавців, а не більшості людей, не інтересами найманих працівників. Тому ще однією загрозою для простих людей праці, окрім, власне, військової загрози, стала безперервна трудова реформа. Коли ми говоримо про трудову реформу в Україні, то ми маємо на увазі цілий комплекс неоліберальних змін. Це не один законопроект і не два, а вже щонайменше 4 закони, які були ухвалені у період з 15 березня 2022 року і по сьогоднішній момент. Ну, якщо бути точним, то найбільш такий радикальний закон був ухвалений ще 15 березня 2022 року про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, або закон 2136. Він призвів до того, що значна частина звичних гарантій в сфері оплати праці, робочого часу, часу відпочинку і захисту від звільнення не застосовується на період дії воєнного стану. І також було ухвалено ще протягом літа цілих 3 законопроекти, які теж стосуються трудових відносин, і лише один із них носить тимчасовий характер. Про так зване спрощення регулювання трудових відносин у малому і середньому бізнесу, або законопроект закон 2434. Ось такі основні зміни відбулися, деякі з них лише на період воєнного стану, а деякі були ухвалені, користуючись воєнним станом і неможливістю для профспілок відповісти на ці виклики протестами. І ці закони будуть діяти і в майбутньому. А які практичні наслідки мають ці закони для працівників і працівниць? Тобто, що з них реально впливає на буденність людей, а що просто залишається на папері? Я думаю, що головним наслідком стало зростання вразливості на робочому місці і зростання прекаризації зайнятості.
Під вразливістю я маю на увазі те, що працівник став значно менш захищений від раптових і необґрунтованих дій роботодавця. Якщо ми говоримо про закон 2136, який діє з кінця березня минулого року, то працівник може стикнутися зі звільненням, скажімо, за прогул, і профспілка не буде погоджувати таке звільнення. Це суто виходить, що прерогатива роботодавця. Якщо працівник хворіє або перебуває у відпустці, то ці обставини не будуть взяті до уваги роботодавцям. Він може припинити відносини тоді, коли захоче, якщо для цього є відповідні підстави. На щастя, закон 2136 він не розширив підстави, з яких працівника може звільнити, але сама процедура вона спростилася в рази. Окрім того, я звернув увагу на таку можливість, як звільнення у зв'язку з незгодою працівника продовжувати роботу в нових умовах праці. Так можна було зробити і раніше, але раніше треба було попереджати за цілих 2 місяці, і працівник отримував ще 2 місяці свою заробітну плату. Зараз можна змінити заробітну плату, суттєво її урізавши, скажімо, на 80%, і сказати, що працівник працюватиме вже не 8 годин на день, а лише 2 години на день, так званий неповний робочий час. І якщо раніше у працівника було ще 2 місяці подумати, чи хоче він продовжувати роботу, то зараз йому треба надавати раптову відповідь, чи він готовий працювати далі, чи ні. Якщо він не погоджується до роботи в нових умовах, то він звільняється із отриманням вихідної допомоги за 1 місяць. І від цього масово постраждали медики та працівники інших державних і комунальних підприємств. Якщо казати про прекаризацію зайнятості, то я би звернув увагу на таку тенденцію, що поширюється використання різних нетипових форм зайнятості, які несуть більшу небезпеку і непередбачуваність для працівників. Зокрема, вже згаданий мною закон 2136 дозволив у більш спрощеному порядку укладати строкові трудові договори, навіть якщо робота не носить характеру тимчасового. Навіть якщо це постійна робота, але роботодавцю видається, що існує виробнича необхідність, скажімо, на час відсутності працівника, він може укласти строковий трудовий договір, особливо це немотивуючи, який буде діяти до кінця воєнного стану і в деяких випадках навіть трохи довше, на період дії інших обставин. Також я би звернув увагу на те, що з'явилася нова категорія трудових договорів, а саме трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Це той самий нульгодинний контракт або контракт про роботу за викликом, коли робота на постійній основі не надається і працівнику оплачується лише та робота, коли його викликали на роботу і він її виконав. Це, відповідно, посягає на такі базові гарантії, як право на мінімальну заробітну плату. І ще один прояв прекаризації – це те, що у працівників приватних підприємств з чисельністю до 250 осіб будуть гірші умови праці, тому що значно ширше коло питань може бути врегульовано чисто в договірному порядку. Зокрема, роботодавець зможе прописати в трудовому договорі додаткові підстави для надурочних робіт або для звільнення працівника. Тому ми можемо сказати, що ринок праці стає сегментованим, диференційованим і в інтересах роботодавця. Може буде застосовувати різні такі лайфхаки, нетипові трудові договори, які суттєво послаблюють захищеність працівника, і відповідно і працівникам буде важче між собою будувати мережі солідарності, тому що люди працюватимуть на
дуже суттєво різних умовах. І, на жаль, наші профспілки не мають досвіду, як може ефективно протидіяти тактикам недобросовісних роботодавців в таких умовах. Так, дякую. Ми ще до цієї теми повернемось. Я ще запитаю про трудові конфлікти і про активність профспілок у цей час, але хотілося би запитати тебе про інші нещодавні зміни у законодавстві, які стосуються військових. Безперечно, захищати українське суспільство – це також праця, дуже специфічна праця, бо дуже небезпечна, та? Але одночасно це і вкрай важлива праця, і вона має підтримуватися усім необхідним забезпеченням, зокрема, гідною грошовою винагородою. Як ти оцінюєш, якщо можна так сказати, в лапках, умови праці в армії і ці нові зміни з нарахуванням премій військових і також зміни у соціальних гарантіях, які мали місце минулого року? Безперечно, виконання військового обов'язку ніколи не було настільки важливим і цінним, як зараз, коли Україна бореться за своє виживання проти російських загарбників. І соціальні гарантії є одним з елементів, що визначають обороноздатність України. Тому що наявність упевненості у тому, що з тобою і твоїми близькими для військових має все буде добре, так? Для військових має неабияке значення. Тому забезпечити належний рівень мотивації для тих людей, які служать, зробити їх життя максимально стабільним за всіх цих жахливих умов – це обов'язок держави. І вона має знайти належні правові економічні засоби для того, щоб це так було. Чи справляється вона з цим обов'язком? Мені здається, не повною мірою. І оці конституційні принципи про те, що захист держави є ключовою функцією, на яку мають спрямовуватись зусилля держави, ну, повною мірою не реалізуються. Значним ударом для військовослужбовців стало скасування у минулому році гарантії про збереження заробітної плати за місцем роботи для тих людей, які були мобілізовані у лави Збройних сил України та інших воєнізованих формувань. І якщо раніше мобілізовані працівники отримували заробітну плату у розмірі середнього заробітку на тому місці, де вони працювали, за рахунок роботодавця, і плюс вони могли отримати заробітну плату як військовослужбовці, вона називається грошова винагорода, то ясно, що їх життя було більш стабільнішим. І вони могли дозволити собі купувати необхідне спорядження і надсилати кошти своїм рідним і близьким. І це було справедливо. Тому що працівник, який виходить із, ну, із лав робочої сили, який не підтримує свою родину, він уже, ну, випадає з економічного життя, його кваліфікація погіршується, і невідомо, коли він знову стане до роботи і зможе себе прогодовувати. Тому ось такі гарантії, вони були складовою такого соціального контракту між громадянами і державою. Але потім влітку 2022 року, внаслідок ухвалення закону України з цинічною назвою про оптимізацію трудових відносин, закон номер 2352, авторства скандально відомої людожерки Галини Третьякової, до статті 119 КЗПП України було внесено зміни. Відтоді за людьми, які призвані до лав ЗСУ, зберігається лише робоче місце, але не середній заробіток.
того винагорода виплачується лише за місцем служби. Причому спочатку урядовці казали про те, що такі зміни є логічними, адже соціальне становище тих, хто захищає Україну, суттєво не постраждає. Вони заявили про те, що держава ж підвищує розмір окладів з метою, щоб розмір грошової винагороди покривав усі базові потреби військовослужбовців. Але згодом виявилося, що це не так. У людей сперш забрали заробітну плату за місцем роботи, а потім було суттєво переглянуто принципи виплати грошової винагороди, і тим людям, які зараз не залучаються безпосередньо до бойових дій, фактично урізали розмір грошової винагороди. І сталося це, як я розумію, на початку цього року. Окрім того, держава, коли зрозуміла, що не повною мірою може виконувати зобов'язання перед тими, хто захищає Україну та їхніми родинами, дещо змінило принципи нарахування виплати у разі загибелі військовослужбовців. І тепер сума в 15 мільйонів, вона виплачується частинами, вона розбивається на багато місяців. Вона, там частина оплачується одразу, і це приблизно 3 мільйони гривень. І наступні кошти виплачуються протягом подальших 36 місяців. І це, звичайно, теж неоднозначно було сприйнято в суспільстві. Причини цього ясні. Держава потребує значних коштів на соціальні програми, але податкова система не змінилася відповідно до вимог воєнного часу. І держава не наповнює казну за рахунок найбагатших верств суспільства, за рахунок олігархів та інших капіталістів. І тому те, що певні виплати переглядаються, в цьому є не якась військова необхідність, а суто це наслідок неспроможності держави забезпечити соціальну справедливість у наповненні бюджетних фондів. Держава не готова тиснути на найбагатших людей цієї країни і справедливо, рівномірно розподіляти навантаження між різними прошарками суспільства. Виходить, що прості, бідні люди воюють, а олігархи платять стільки податків, як хочуть, використовуючи офшори та сплачуючи невисокі податки, тому що прогресивної шкали обкладання податками у нас, на жаль, немає. Так, дякую за вичерпне пояснення ситуації. Будемо сподіватися, що вона зміниться таки, бо, м'яко кажучи, так далі не можна. І я повернусь до попередньої теми, до теми трудових конфліктів. Ти захищаєш інтереси працівників у трудових конфліктах вже дуже давно. Розкажи про кейси, які зараз відбуваються, чи вони такі ж, які були раніше, чи, може, зараз є якісь особливі специфічні обставини та от в трудових спорах? Так, я близько 15 років займаюся наданням правової допомоги на безоплатній основі у трудових спорах. І скажу, що за останній рік змінилося дуже багато. Звернень стало надзвичайно велика кількість. Тому буквально з березня минулого року наша громадська організація «Соціальний рух» виокремила окремий напрямок роботи. Ми запустили проект «Трудоборона», який покликаний надати правову допомогу якомога ширшій кількості людей, які стикнулися з типовими проблемами у період воєнного стану. Ми не консультуємо абсолютно з усіх питань, які виникають у людей під час війни. Ми концентруємось саме на питаннях трудових відносин, і причому на таких
більш типових проблемах. Ми напрацьовуємо алгоритми, пишемо матеріали, узагальнюючи досвід, щоб можна було просто дати людині посилання. Ось схожа проблема була, і люди йшли по такому алгоритму. Сприяємо тому, щоб люди самі писали заяви до своїх роботодавців, і щоб моя робота як юриста, ну, була мінімалізована, скажімо так. Тоді можна допомогти якомога більшій кількості людей. Тому ми не якась така адвокатська фірма, яка надає людям допомогу абсолютно з усім. Ми зорієнтовуємо людей скоріше на засіб захисту найбільш ефективний, надаємо певні рекомендації, що ви повинні зробити, а не робимо замість людей і там, відповідно, не вимагаємо з них за це гроші. Я скажу, що умови воєнного стану вони суттєво ускладнили захист трудових прав, тому що в багатьох випадках є проблеми із самою правовою визначеністю. Люди не знають, в якому стані вони опинилися. Вони просто могли припинити комунікувати зі своїм роботодавцем на декілька тижнів у зв'язку з безпосередньою воєнною загрозою. Скажімо, вони покинули територію, де вони жили, чи у роботодавця неочікувано закрився офіс, але від цього трудові відносини не припинилися. І там всупереч поширеним уявленням треба було пояснювати людям очевидні речі, що трудові відносини можуть бути припинені лише тоді, коли є законні підстави для цього. Або ви повинні написати заяву про звільнення, або роботодавець має видати наказ про звільнення, де будуть зазначені, передбачені законом підстави. Але, на жаль, реальність була абсолютно іншою. Роботодавці ухилялися від контакту зі своїми найманими працівниками, просто залишаючи людей в украй скрутному становищі, коли люди просто не могли передбачити своє майбутнє, вони не знали, що буде далі. І з ними ніхто не комунікував, не проводив з ним остаточного розрахунку, хоч би там виплатили вже зароблені кошти там, і відпускні. Ні, там був просто режим сніжинки включений, коли роботодавець ніяк не комунікував із своїми підлеглими і не вважав за потрібне надсилати своєчасно і в прозорий спосіб накази, хоча б навіть по електронній пошті чи по месенджерам. Бували взагалі кричущі випадки, коли люди дізнавались про те, що вони звільнені за угодою сторін або за власним бажанням. Хоча відповідних заяв вони не подавали. Також є такі випадки, коли видається наказ про звільнення, і в ньому не зазначено нормативних підстав, на основі якої статті, пункту закону людина звільнена. Це, очевидно, незаконний наказ такий був виданий, зокрема, у Вінниці, де лікар на ім'я Сергій Котик таки добився справедливості, поновився на роботі через півроку. От стільки тянувся цей процес, але за весь цей час йому нараховувались кошти за вимушений прогул. Ось так. Потім я скажу, що з'явилась нова категорія спорів. Це спори про оскарження наказів про призупинення дії трудового договору. Закон 2136 дозволив роботодавцям в односторонньому порядку припинити тимчасово надання роботи і звільнив їх від обов'язку виплачувати заробітну плату. Але вони зрозуміли ці повноваження украй абсолютно, що це завжди, коли вони захотіли. А насправді для цього мають настати певні фактичні підстави. Потрібно довести, що у зв'язку зі збройною агресією Росії проти України у роботодавця немає абсолютно можливості надавати роботу, а в працівника одночасно немає можливості її виконувати. Ну, це випадок, коли територія, де знаходилось підприємство, повністю розбомблена, і основні засоби
підприємства, вони не можуть використовуватись, не може здійснюватись відгрузка продукції, не можуть надаватися якісь завдання навіть дистанційно. Тому приблизно в 50% випадків люди ефективно оскаржують накази про призупинення, стягуючи кошти за вимушений прогул, як і при незаконному звільненні. Що казати про суди, то вони, безперечно, зазнали впливу несприятливих факторів. У мене були приклади, коли судові засідання переносились через відсутність світла, через те, що суд недофінансований і не має достатньо коштів на відправку поштової кореспонденції. І виявилося, що про справи сторони не сповіщалися, і суд просто просив учасників, наприклад, позивачів, найманих працівників, самостійно розсилати листи своїм роботодавцям, щоб було підтвердження своєчасного сповіщення. Тобто війна об'єктивно внесла свої корективи, але за жодних умов я нікого не відмовляю захищати свої трудові права. Якщо ви праві по документам, якщо мова йде про невиплату заробітної плати, про непроведення остаточного зрахунку в день звільнення, дуже часто такі справи можуть бути розглянуті заочно на підставі письмових документів у порядку так званого спрощеного провадження. Та, я розумію, що ти критично ставишся до обмеження прав людей найманої праці. Але чи згрубше можна було інакше? Чи можливо захищатись від окупантів, не затягуючи пояси? І, може, ти знаєш якісь приклади, коли справедливе трудове законодавство таки функціонувало в умовах війни? Добре питання. І я скажу, що стандарти міжнародної організації праці, вони формувалися саме відштовхуючись від досвіду воєн. Людство пережило Першу світову війну і утворило міжнародну організацію праці, яка робить великий наголос на попередженні воєн шляхом забезпечення соціальної справедливості. І водночас міжнародна організація праці виходить із того, що війни бувають. Доки існують суперечності між державами, доки існує нерівномірний розвиток держав, до тих пір будуть існувати війни як спроба вирішення суперечностей між державами. І я скажу, що людство вже напрацювало певний досвід, як реагувати на такі виклики. І соціальний діалог є одним із способів мінімізації безпідставного обмеження прав, зокрема соціальних і громадянських. Те, що в умовах війни неможливо дотриматися абсолютно всіх законодавчих приписів, що встановлюють права і гарантії, це, в принципі, зрозуміло. Але обсяг обмеження прав, він варіюється і залежить від рівня демократизму держав, від забезпеченості ресурсами їхніх економік і від ступеня соціального партнера. Якщо ми подивимось на досвід таких держав, як Сполучені Штати Америки, то в період Другої світової, яка велася як абсолютно визвольна війна для американського народу, були певні обмеження трудових прав, але допускалися вони лише тією мірою, наскільки це було реально необхідно. Тому що було створено на найвищому рівні органи, які були покликані враховувати інтереси працівників, роботодавців і держав. Через ці тристоронні органи робилося все необхідне для того, щоб запобігати страйкам, зокрема на тих підприємствах, які становлять критичну необхідність для економіки і обороноздатності країни.
Тобто це було проявом такого собі соціального контракту, коли держава, розуміючи необхідність і вклад найманих працівників, говорить, що ми будемо підтримувати достойні умови праці і робити для цього все можливе, щоб вони зберігалися. В обмін на те, що працівники не будуть страйкувати і розривати ланцюжки поставок. Тобто навіть тоді, коли війна була абсолютно справедлива для Сполучених Штатів, все ж таки робилася похибка на те, що ситуація може вийти із-під контролю. Якщо працівники побачать якусь крайню соціальну несправедливість. На жаль, про сучасну Україну я не можу сказати, що наші можновладці цілком враховують ці ризики. І вони просто вирішують проблеми роботодавців, за рахунок кого? За рахунок абсолютної більшості населення, за рахунок людей праці. І було ухвалено такі закони, які дозволяють роботодавцям вийти сухими із води, вирішити складну ситуацію в односторонньому порядку. Якщо є проблеми зі знищенням майна, призупиняй трудові відносини. Не впевнений, чи зможеш забезпечити підприємство електроенергією або ринками збуту, зупиняй трудові відносини. Став все на паузу, а потім воно якось буде. Тобто держава просто розв'язала руки роботодавцям і ще й до цього усунулася повністю із сфери трудових відносин, оголосивши меморандум на перевірки інспекції праці. Це було просто якоюсь фантастичною помилкою. Якщо держава вже пішла на якесь послаблення трудових гарантій, то вона мала хоча б слідкувати за тим, щоб гарантії дотримувалися. А так на практиці роботодавці отримали небувалий обсяг свободи, яким вони не змогли скористатися заради того, щоб кількість робочих місць зростала. Тобто, якщо ставиться питання, а як треба було, я відповідаю. По-перше, треба було на основі соціального діалогу з профспілками визначити, які обмеження трудових прав реально є неминучими і на яких територіях. По-друге, потрібна була безперестанна робота інспекції праці у взаємодії з профспілками з метою дотримання тих трудових стандартів, які залишилися в законі. І наостанок профспілки і роботодавці повинні робити все можливе для того, щоб реально стабілізувати економіку і стимулювати створення робочих місць. На жаль, зараз це питання повністю віддано на розсуд роботодавців, і вони вчиняють те, що їм підказує їхній внутрішній егоїзм. Ну, а якщо б сталося так, як ти пропонуєш, то не було би такого, що багато бізнесів просто би не змогли далі працювати, не змогли би платити податки в державний бюджет. А податки зараз необхідні як та армії, так і людям, які найбільше страждають від війни. Я думаю, що хто хотів закритися, то той закрився. У нас і так відбулася ціла хвиля закриття підприємств, яка оцінюється в 30-50% підприємств, які зупинили свою діяльність. Мені здається, якщо був би сильніший контроль профспілок, то, можливо, б не так багато закривалось би підприємств. Якби перед кожним цим закриттям роботодавець радився із представниками працівників. Чи вичерпали ми всі можливості для того, щоб забезпечити свою роботу в цих умовах? От мені здається, що відповідь на такі питання була б негативною в багатьох випадках. Я наведу приклади того, як посипались фактично як карточні доміки наші гірничо-металургійні виробництва, які були зорієнтовані суто на експорт продукції з
незначним ступенем переробки на експорти залізної руди. Зараз порти закриті. То питання, чому тоді ці підприємства не переорієнтувалися на внутрішні потреби, на забезпечення обороноздатності країни, на розвиток інфраструктури? У нас що, немає необхідності виробляти військову техніку? У нас що, немає необхідності виробляти якісь оборонні спорудження? У нас що, немає необхідності відновлювати електростанції та залізничне покриття? Я думаю, що є така необхідність. Якби от керівництво цих підприємств сіло за стіл переговорів із профспілками і подумали, які є шляхи бути корисними для своєї країни. Що нам для цього треба? Про яку підтримку треба попросити держави чи міжнародних донорів? Такі можливості, на мою думку, є. Просто власники підприємств або управлінці на державних підприємствах ідуть шляхом найменшого спротиву. Вони знають, що профспілки їм не перешкодять ухвалити будь-яке рішення, а держава, відповідно, закриє очі на будь-яку безвідповідальність з їхнього боку. На даний момент я чую про те, що власники деяких залізорудних шахт у місті Кривий Ріг обговорюють питання консервації шахт, тому що вони не знають, куди збувати цю продукцію. І чим більше буде закриватися шахти, чим менше будуть працювати збагачувальні підприємства, то буде відпадати необхідність у перевезеннях вантажів. І зараз чимало працівників-залізничників сидять без роботи. І узагальнюючи, я скажу, що в Україні занадто високий рівень безробіття, як для такої повномасштабної війни. На це звертають увагу, зокрема, дослідники Лондонської школи економіки, такий дослідник, як Люк Купер. Він згадує досвід попередніх війн, коли створення ризиків національній безпеці і нормальній життєдіяльності країни створювали великий попит на робочі руки. Потрібні люди, які ремонтують, які відновлюють виробництва, які лікують, які надають опіку тим, хто втратив рідних і близьких. Війна – це завжди про робочі руки. Якщо наша держава не може запустити і ефективні програми зайнятості, то це говорить про те, що такі політики Україні не потрібні. На мою думку, в Україні є поки що розгалужена система служби зайнятості і є можливості залучати ресурси відносно легко у наших міжнародних партнерів. І також є ресурс того, щоб справедливо оподатковувати наші олігархічні бізнеси і використовувати ці кошти на запуск більш стабільної економіки, пристосованої до викликів війни та повоєнного відновлення. Віталію, дуже дякую тобі за розмову. Дякую за запитання. Я дійсно вважаю, що у нашої країни велике майбутнє, тому що той страшний досвід, який ми пережили, зробив нас ще стійкішими і солідарнішими. Тому я дуже хочу, щоб оці всі нові якості, які наш народ набув, вони поєднувались із адекватною і соціально орієнтованою політикою з боку нашої держави. Не можу не погодити, що після перемоги нас чекає відбудова. І якщо емоційно нам точно буде краще, коли наші близькі і кохані повернуться з-за кордону, повернуться зі служби, то в економічному плані на нас чекають виклики. Про відбудову ми запросимо тебе поговорити окремо, а на сьогодні буду прощатись. Бувай! Бувай! Ви слухали подкаст «Лінь читати» від журналу «Спільне». Сьогодні ми говорили з Віталієм Дудіним, кандидатом юридичних наук, активістом, головою Ради громадської організації «Соціальний рух»
Темою були трудові права під час війни. Тексти Віталія ви можете знайти на сайті commons.com.ua. Якщо вам цікаво було б послухати розмову ще з кимось, чи текст вас зацікавив на нашому сайті, то, будь ласка, напишіть нам на редакційну пошту editor@ravlik.commons.com.ua. Також заохочую вас підписатися на наш подкаст не лише на тій платформі, на якій ви його зараз слухаєте, а й на інших. І, звичайно ж, поставити нам найвищі оцінки. Це допоможе нам бути почутими. Тепер усі доступні варіанти послухати цей подкаст є у нас на сайті у розділі «Подкасти», як не дивно. Дякую, що були з нами. До зустрічі!